Віталію 52. Більшу частину життя він прожив у Запоріжжі, хоча сам з родом з Херсонщини. Колись служив на флоті, а потім став до лав поліції і вийшов на пенсію в офіцерському званні. До рекрутингового центру чоловік вирішив прийти, бо найбільше прагне захистити свій дім та родину. До цього Віталій був у теробороні Запоріжжя та патрулював місто. Нині виявив бажання служити у 110-й бригаді ТРО безпосередньо на фронті. Перш за все, я хочу допомогти нашим хлопцям, як найшвидше прискорити нашу перемогу. Тому і звернувся до рекрутного центру, так сказати, поспілкуватися, щоб вони мені допомогли, розповіли, яка на даний момент ситуація, об'яснили, які їхні функції, що треба робити в війні на даний момент, які необхідні документи надати для оформлення. Ну, мене це все влаштовує. Я виявив бажання і, думаю, принесу користь. У рекрутинговому центрі Віталію запропонували посаду водія. Чоловік знає, в якій частині служитиме, та вже пройшов медогляд. Попереду курс молодого бійця при навчальному центрі. Додає, тяжка буденність захисників йому відома, проте він вмотивований бажанням захистити свою родину. Для мене це не нове. Я це знаю, все, так сказати, для себе підчеркнув, що таке тяжкі будні військових для мене теж. Зрозумілі. Так що будемо наближати нашу перемогу. Мотивація в нас дуже велика. На даний момент часу, тут я не знаю, що треба, яке ще треба мотивація, щоб себе налаштувати. І в тому плані, що як скоріше освободити нашу, так сказати, звільнити нашу неньку Україну, нашу землю від всіх загарбників. Повернутись на службу вирішив Іван. З початком впровадження мобілізації він пішов за контрактом, бо мав військову спеціальність зв'язківця. Знайшов в інтернеті оголошення, де був адрес цього рекрутного центру. Звернувся сюди, але з проханням, що мене в таку-то бригаду, на таку-то посаду. Вони вийшли на зв'язок з моєю частиною, з командирами, ті зі своєї сторони передали рекомендаційний лист, тобто, що я саме до них йду на контракт, вони мене чекають, надали цього рекомендаційного листа, з ним я пішов до ТЦК, там направили на ВЛК. Іван має і практичні навички артилериста, а в бойових умовах хоче опанувати спеціальність оператора дронів. Вже з наявним досвідом підготовки до служби йому не потрібна, тож до своєї частини вирушає одразу, додає Іван. Родина майбутнього бійця також підтримала ініціативу чоловіка служити у лавах ЗСУ. Як то кажуть, патріотизм нікуди не дінеться. Тим паче там і друзі також. Тут, я ж кажу, рідних заспокоїв, морально підготовив. Так що, я думаю, все буде добре. У кожного свої обставини, тобто хтось боїться, хтось, навіть не знаю, хтось хоче втекти кудись. Ну, у кожного свої мотиви. Що сказати з цього приводу, навіть я не знаю, що порекомендувати, як себе настроїти. Це, мабуть, повинно прийти само до людини, що пора вже брати зброю і йти захищати батьківщину. Майже за 2 місяці роботи до Запорізького центру рекрутингу української армії із бажанням вступити до лав Збройних сил звернулися майже 900 людей, з них 150 – жінки. Вадим Сорвін, телеканал МТМ.